Стежка Агати Крісті. У Єгипті туристам пропонують сплав річкою Ніл раритетним судном. Саме цей пароплав надихнув знамениту письменницю на одну із найвідоміших детективних історій. Про подорож у минуле Анна Філь. Розкішні каюти й екзотичні краєвиди. Пароплав «Судан» принаджує туристів з усього світу, а надто шанувальників творчості Агати Крісті. Бо саме на цьому судні в 30-х роках королева детективу відкривала для себе Єгипет. Подорож на пароплаві, атмосфера, унікальний маршрут надихнули Агату Крісті почати роботу над знаменитим романом «Смерть на Нілі». Судно прямує тим самим маршрутом, що й майже 100 років тому. Зупиняється біля місць археологічних розкопок і в готелях. Цим же шляхом в романі подорожує і бельгійський детектив Еркюль Пуаро. Мандрівку розкішним пароплавом затьмарює вбивство, тож Пуаро береться до розслідування. Цю книгу Агати Крісті вважають одним з найкращих її творів. Роман уже кілька разів екранізували. Деякі кадри знімали саме на Судані. Бо ж такий музейний експонат годі знайти. Справжній пароплав, щоправда, працює не на вугіллі, а на дизелі від енергії сонця. Це судно – історичний артефакт, воно унікальне, адже досі запускається в рух за допомогою парової машини. Його побудували в 1885 році в Англії для єгипетських королів. Та найбільший попит усе ж таки не на королівські каюти, а на кімнату самої Агати Крісті. Вона заброньована на 2 роки вперед. Те ж саме і з номером письменниці в одному з готелів на маршруті круїзу. Агата Крісті – одна з наших найвідоміших гостей. Ми зберегли крісло і стіл, за яким вона працювала. А ще в нас зупинявся Вінстон Черчилль. Номер, де жив британський прем'єр, названий його іменем. Можна оглянути його кабінет. Крім того, ми зустрічали чимало королів і президентів. Ціна мандрівки теж королівська. Восьмиденна подорож на раритетному судні коштує 4 тисячі доларів. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».